Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Діти, послухайте вірш Анатолія Качана «Сині дні». Здрастуй, море, як тебе звуть? Звуть мене Чорним за люті шторми. Чом же ти, море, синє в ці дні? Синє, бо небо скупалось в мені. Синє тому, що зацвів і запах синій бузок на моїх берегах. Діти, про що розповідається у віршику? Правильно, про море. Чи бували ви на морі? Якщо ні, то напевно бачили море на картинках та в кінофільмах. Яке воно? Так, море велике, безкрайнє, красиве, сильне, синє. Так, море синє, але воно змінює свій колір залежно від погоди. Якщо на синю воду впаде жовте сонячне світло, яким стане колір води? Зеленим. Якщо у воді відбивається небо, ми бачимо блакитні хвилі. А ще море може бути фіолетовим та майже чорним у глибині. Тож давайте спробуємо намалювати море, використовуючи різні кольори. Для роботи нам потрібна ємність з водою, поролонова губка, пензлик, серветки, гуашеві фарби голубого, зеленого, синього та фіолетового кольорів, а також звичайний аркуш білого паперу. Дітки, сьогодні я пропоную вам малювання на вологому папері. Для цього нам і потрібна губка та водичка. Подивіться, як ми будемо малювати. Набираємо на губку води і край листочка швидким рухом намочуємо водичкою. Потім набираємо фарбу, яка нам подобається. Наприклад, я візьму фарбу голубого кольору. Погляньте, трішки піднімаю аркуш і проводжу лінію. Ось так. На вологому папері фарба розпливається, розтікається. Продовжуємо наш малюнок. Так, знову намочую губку, проводжу швидким рухом лінію з водичкою. Так, тепер наберу фарбу зеленого кольору. Дітки, погляньте, знову трішки піднімаю аркуш паперу та наношу фарбу зеленого кольору. Погляньте, наша фарба розтікається на вологому папері, створює інші кольори. Так, продовжуємо нашу роботу. Дітки, так само, тільки іншими фарбами, синьою та фіолетовою. Чергуємо наші фарби та заповнюємо аркуш паперу повністю. Продовжуємо працювати. Наш малюнок схожий на справжнє море. Подивіться, яке гарне вийшло море. Але воно зовсім порожнє. Такого не буває, адже в морі живе багато мешканців. Які це мешканці? Так, це кити, дельфіни, акули і багато-багато різних риб. Дітки, тому треба дати малюночку добре підсохнути, і коли він висохне, намалюємо морських мешканців. Я, наприклад, намалюю рибок. Дітки, морські рибки дуже яскраві. Вони бувають різних кольорів, і рожеві, і жовті, і червоні, і зелені, різні. Я намалюю рибку жовтого кольору. Нагадаю вам, як малювати рибку. Дітки, погляньте. Малюю випуклу лінію, потім знизу ще одну, з'єдную і вже вийшов тулуб рибки.
Потім за допомогою мазків намалюю нашій рибці хвостик, так, та ротик. Зафарбую рибку та за допомогою ватної палички намалюю їй око. Працюємо, дітки. Малюйте морських мешканців, яких забажаєте. Ось яке море вийшло у мене. Чекаю на ваші малюночки, дітки. До зустрічі!